Наразі ми перебуваємо в лісі поблизу села Туровець Житомирського району. Тут протяжністю майже 800 метрів утворилось сміттєзвалище твердих побутових відходів. Поряд з пластиковими пляшками, консервними банками, пакетами з-під продуктів тут можна побачити навіть меблі. Жителька села Ніна Назарчук розповідає, що цьому сміттєзвалищу у лісі вже багато років. Це вже давно воно, звісно. Ну я тут, це буде 7 років. Ви особисто звозите своє сміття туди? Ну так всі тут звозять. Всі люди возять, ну чого, куди будівати? Возять сміттєзвалище, де й возять. І може воно і неправильно, може там щось вигрибти, треба викопати якусь там, ну, яму викопати, щоб туди люди скидали. Так воно там і було, ями викопані. Але ж яке нормально, то завезе в яму викине, а яке таке, яке небудь, то й кидає так. 24 березня 2023 року на гарячу лінію Державної екологічної інспекції Поліського округу надійшла інформація щодо розміщення сміттєзвалища у лісі поблизу села Туровець. Співробітниками інспекції ця інформація була оперативно відпрацьована. Факт наявності сміттєзвалища підтверджений, за результатами чого на адресу органу місцевого самоврядування було направлено відповідний лист, яким передбачено необхідність вирішення питання цього сміттєзвалища, зокрема, першочергово розгляду його на комісії щодо поводження з безхазяйними відходами при органі місцевого самоврядування і вжиття всіх необхідних заходів стосовно ліквідації та недопущення в майбутньому. До сільської ради надійшло звернення екологічної інспекції стосовно сміттєзвалища. Ми виїхали, обстежили на місці і виявили, що це сміттєзвалище знаходиться на земельній ділянці Полинського лісгоспу АПК. І ми написали звернення в Полинський лісгосп. Чекаємо відповіді, поки не було. Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Полинського лісгоспу стосовно дій, які приймаються для ліквідації сміттєзвалища. Для того, щоб жителі села Туровець не зносили сміття до лісу, Станішівська сільська рада планує встановити у селі сміттєві контейнери. Наразі оголошено тендер по розміщенню контейнерів в селі Туровець. Переможець, хто переможе, буде вивозити централізовано сміття. А хто платитиме за це? Люди мають сплачувати. За вивіз сміття мають сплачувати люди. Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, Суспільне, новини, Житомир.